Яких програмістів замінить штучний інтелект? Всім привіт! З вами я, Віталій Дісюк. І сьогодні ми поговоримо про гарячу тему. Чи загрожує штучний інтелект професії програміста? І яких саме програмістів замінить ШІ? Хто під загрозою в еру штучного інтелекту? Тож підпишіться, поставте вподобайку і тисніть дзвіночок, аби нічого не пропустити. Останнім часом тільки і розмов, що про генератори коду. Такі інструменти, як ChatGPT, Claude або GitHub Copilot вже зараз здатні створювати функції, тести та навіть цілі модулі за текстовим запитом. Звучить вражаюче, чи не так? То що ж, програмістам час пакувати валізи. Не поспішайте. Так, штучний інтелект – це потужний інструмент, який кардинально змінює ландшафт розробки програмного забезпечення. Але він не є повноцінною заміною людини, принаймні поки що. Проте, деякі категорії програмістів дійсно ризикують залишитися без роботи. Давайте розберемося, хто саме знаходиться у зоні ризику. Перша група – це кодогенератори, тобто ті, чия робота зводиться до написання шаблонного, рутинного коду. Наприклад, створення стандартних інтерфейсів користувача, простих класів для роботи з даними або реалізація типових алгоритмів. Все це штучний інтелект вже зараз робить швидше і дешевше, ніж людина. Якщо ви просто перетворюєте технічне завдання на код, не додаючи нічого від себе, то бізнесу вигідніше буде автоматизувати цей процес. Друга група – ті, хто не розуміє код, згенерований штучним інтелектом. Так, штучний інтелект часто помиляється. Він може генерувати неоптимальний код, створювати логічні помилки або навіть вигадувати неіснуючі методи та класи. І якщо програміст не здатен побачити ці помилки, виправити їх, оптимізувати рішення, то, вибачте, його кваліфікація викликає питання. Наведу приклад. Скажімо, ви працюєте з платформою .NET, і вам потрібно реалізувати обробку помилок при роботі з базою даних. Ви даєте завдання штучному інтелекту, він генерує код, але через невірне розуміння архітектури вашого застосунку дані про помилки не доходять до потрібного рівня обробки. Без глибокого розуміння принципів роботи з виключеннями, патернів проєктування та специфіки вашого проєкту ви не зможете зрозуміти, де саме штучний інтелект припустився помилки і як її виправити. Третя група ризику – це джуніор-розробники з обмеженим набором навичок. Раніше початківцям доручали прості задачі – створити форму, написати простий клас, реалізувати нескладний метод. Тепер це може зробити штучний інтелект. Що ж робити джунам? Їм доведеться вчитися керувати штучним інтелектом, тобто формулювати чіткі запити, інтегрувати згенерований код у проект, слідкувати за його архітектурною цілісністю. Наприклад, штучний інтелект може згенерувати вам клас для логування подій, але якщо цей клас буде створено в неправильному місці вашого проєкту або не буде відповідати загальній архітектурі, то користі від нього буде мало. Завдання джуна в цьому випадку – правильно інтегрувати згенерований код, можливо, допрацювати його, щоб він відповідав усім вимогам. Четверта група – це ті, хто ігнорує архітектуру. Штучний інтелект поки що погано справляється зі створенням складних взаємопов'язаних систем. Але якщо програміст сам не розуміє, як різні компоненти програми взаємодіють між собою, то його роль зводиться до простого посередника між штучним інтелектом та кінцевим результатом. Уявіть, що штучний інтелект генерує вам код частинами, не розуміючи загальної картини. Якщо ви не бачите, як ці частини повинні взаємодіяти, не розумієте, як побудувати з них єдину систему, то ви просто склеюєте шматки коду в надії, що воно якось запрацює. Такий підхід призведе до створення нестабільного, важко підтримуваного та непередбачуваного програмного забезпечення. То як же не залишитися за бортом у цю епоху змін? По-перше, прокачуйте свої знання, алгоритми, структури даних, патерни проєктування. Це ваша база, яка буде актуальною завжди. По-друге, вчіться керувати штучним інтелектом. Ставте йому правильні запити, тестуйте результати його роботи. Не бійтеся редагувати згенерований код. Станьте не просто кодером, а оператором штучного інтелекту. По-третє, розвивайте архітектурне мислення. Навіть якщо код пише штучний інтелект, ви повинні розуміти, як він вписується в загальну структуру програми, як взаємодіє з іншими компонентами. Що ж потрібно такому оператору штучного інтелекту? В першу чергу, вміння формулювати запити. Це ціле мистецтво, яке називається Prompt Engineering. Вам потрібно навчитися чітко і лаконічно пояснювати штучному інтелекту, що ви від нього хочете, враховуючи його можливості та обмеження. По-друге, знання інструментів. Необхідно розуміти, як працюють різні генератори коду, чим вони відрізняються, які у них сильні та слабкі сторони. По-третє, навички тестування та налагодження. Штучний інтелект не ідеальний, тому вам доведеться ретельно перевіряти його роботу, знаходити і виправляти помилки. І нарешті комунікативні навички. Вам потрібно вміти пояснювати технічні деталі не тільки іншим розробникам, але й менеджерам, замовникам, людям, далеким від світу програмування. А що ж далі? Ера штучного інтелекту не тільки створює загрози, але й відкриває нові можливості. З'являються нові спеціальності, такі як тренер штучного інтелекту, людина, яка навчає та вдосконалює моделі штучного інтелекту, аудитор штучного інтелекту, спеціаліст, який перевіряє код на відповідність стандартам якості та безпеки, архітектор систем штучного інтелекту, професіонал, який проєктує системи, що інтегрують штучний інтелект в існуючі бізнес-процеси. Не забуваємо і про етичні питання. Хто відповідає за помилки штучного інтелекту? Як уникнути упередженості при генерації коду? Як штучний інтелект вплине на авторські права? Ці питання ще чекають на свої відповіді. Майбутнє штучного інтелекту в програмуванні – це не тільки автономні системи, що самостійно пишуть код, це ще й нові інструменти, які зроблять нашу роботу більш ефективною та цікавою. Можливо, з'являться гібридні підходи, де людина та штучний інтелект працюватимуть пліч-опліч, доповнюючи один одного. А які ж області програмування найменш вразливі? Розробка ігор – тут все ще важлива креативність, створення унікального ігрового досвіду, робота з емоціями гравця, вбудовані системи, робота з залізом, обмеженими ресурсами та режимом реального часу вимагає специфічних навичок, які важко автоматизувати. Кібербезпека. Тут потрібне глибоке розуміння систем, вміння знаходити вразливості та протистояти атакам, що постійно еволюціонують. Підсумовуючи, штучний інтелект не замінить програмістів, але точно змінить професію. Найбільше постраждають ті, хто не готовий вчитися та адаптуватися. Майбутнє за тими, хто розуміє код глибше, ніж штучний інтелект, вміє ефективно керувати інструментами на базі штучного інтелекту та мислить архітектурно. Тож не зупиняйтеся у своєму розвитку, освоюйте нові технології, і тоді ви точно залишитеся затребуваними спеціалістами в еру штучного інтелекту. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних випусках. Тож підпишіться, поставте вподобайку і тисніть дзвіночок, аби нічого не пропустити.